гордість південної металургії «Азовсталь». Німецькі окупанти висадили в повітря найбільшу донну півдня. Вона осіла на 3,5 метри та нахилилась на 20 градусів. Здавалося, нема тієї сили, яка відродила цю домну. Але ось вона, красуня південної металургії, домна номер 4. Вона живе, вона дає метал у рахунок нової п'ятирічки. Поздоровляючи металургів півдня, товариш Сталін писав: «Відбудова доменної печі номер 4 є серйозним успіхом передової будівельної техніки та великим вкладом у справу відродження південної металургії». З перших днів пуску домна номер 4 перевищує проектну потужність. Пуск домни «Азовсталі» – ще одна перемога сталінської п'ятирічки. У кілометрах від міста Золочева Львівської області знайдені великі поклади бурого вугілля. Зараз відпущено в експлуатацію першу шахту потужністю 100 тонн на добу. Буре вугілля – не тільки паливо, але й цінна сировина для видобутку бензину, парафіну, гірського воску. На кінець 1950 року Україна дасть понад 6,5 мільйонів тонн бурого вугілля. У мальовничому кутку Чернігівщини розташувався тваринницький радгосп «Трестянець». Тут вирощується одна з кращих у світі порід симментали. Під час війни племінний гурт було евакуйовано далеко за Волгу. Тепер радгосп знову відбудовано. Особливою увагою тут оточують молодняк, майбутнє радгоспу. У другому році нової п'ятирічки радгосп має виростити 1000 голів симментальської породи. Цієї величезної купи цегли будуть зведені у рекордний строк стіни двоповерхового будинку. Це зробить майстер швидкісної кладки, відомий новатор, муляр, товариш Максименко, лауреат сталінської премії. Він приїхав з Новосибірська до Києва, щоб поділитися досвідом роботи з будівельниками столиці України. Механізація процесів та чітка організація підготовчих робіт – ось секрет його рекордів. Новатор киянин Іван Рахманін. Довгий час він змагався з товаришем Максименком заочно. Тепер вони зустрілися на одній будові. 45 років працюють мулярі-брати Фома та Федот Куделькіни. Вони брали участь у будуванні відомого в Києві 14-поверхового будинку. Але такі темпи, таку техніку вони бачать вперше. За одну годину мулярі-новатори уклали 6 тисяч цеглин. Лиці Радянської України, єдиний член англійського парламенту, голова товариства культурного зв'язку з Радянським Союзом, містер Деніс Спріт, у супроводі секретаря товариства місіс Торн. На київському аеродромі в Осезі зустрічалися співробітники ВОКСу на чолі з заступником голови ВОКСу товаришем Полторацьким.
у Києві на стадіоні «Динамо» відбулися всесоюзні змагання з баскетболу. 20 кращих команд радянських республік змагалися на першій союзі. Перед початком змагань спортсмени столиці України вручили квіти капітанам команд. Наш оператор зняв останню фінальну зустріч команд. Білійського будинку офіцерів з командою ЦДК «Москва», де та минулого року завоювала перші союзи. Гра проходила у напруженій та впертій боротьбі. Білійська команда з рахунком 30-27. Чемпіону Радянського Союзу 1946 року було вручено перехідний кубок. Команда переможців: Саркісов, Джерджикія, Сіловорідзе, Гупалов. В одеський порт прибув великенський теплоплав «Победа». Його водотоннажність 16 тисяч тонн. Чотирьохповерховий гігант має 340 комфортабельних кают та понад 1000 палубних місць. Капітан Семен Йосипович Чорний чудово провів теплоплав першим рейсом Гамбург, Нью-Йорк, Бейрут, Батумі, Одеса. Чорноморський торговельний флот поповнився новим, комфортабельним пасажирським теплоплавом.